багато з того, що ми сприймаємо як одеське, одеським не є ні за походженням, ні за суттю. Що це вже next. Але до речі, це спосіб заробляти гроші. О, співати такі пісні, вони будуть. І в Оксані є чудова монографія і лекція про те, як ресторани з одеською тематикою у Воронежі, Курську та Мельбурні заробляють саме лише використанням цього бренду. Тому що продавають бренди. Дякую за цей місточок. Ну, ми всі знаємо, що фонтан у нас чайомовий папироси, яка не росте. І тому дуже багато того, що прикидається в Одесі, не є одесним. Так, і я тобі вдячна за те, що ти згадав про мої там ігри з ресторанами, тому що насправді в ресторанах я зараз знайшла ну, більше півсотні по всьому світу, так? Дві головні теми. Це буржуазне місто. Тобто в одних ресторанах використовується така буржуазність. Буржуазність та смачно. Так, дуже все прилічно. Так, там ці жодних там жарціків. Є такі одеські ресторани, які використовують цю буржуазність. Тобто місто підприємців, в якому приємно, так? А інше це світ догори Дригом. Це світ догори Дригом, і воно використовується дуже класно. І воно там шизофренічні просто штуки такі, які я дуже люблю. Тобто, коли ти зустрічаєшся, тобі здається, що це люди взагалі божевільні, що вони роблять, так? Коли поряд там стоїть Ланжерон, радянська комуналка та щось ще там вигадане, так? Ну, тобто це окрема тема, вона просто надзвичайно цікава, повірте мені. І може ми колись про це ще поговоримо. І я тобі дуже вдячна за цей момент такий, те, що нам віддає Брайан Віч. Тому що, знову ж таки, пошлюся на дуже популярне дослідження, яке зараз так постійно згадується, Чарльза Кінга, як воно називається, Одеса, геній та смерть міста мрії. Наложення на смерть міста мрія, що з геніусом теж було. І в чому фішка? Нам розповідають історію Одеси, яка закінчилась десь 20 років. І останній розділ цієї монографії – це Брайтон Біч, маленька Одеса. Тобто реального міста Одеси він не бачив взагалі, просто бупор, хоча він туди не приїжджав, він його не бачив. В 20 років все закінчилося, все стало погано, і вона якось витікла. Одеса витікла, і там якось вона щось там жевріє. Але я можу довести, я тобі можу довести, чому. Бо дійсно міф далі не розвивається. Його тема, він намагався розглянути міф. Але навіть те, що було, я дуже полюбляю, наприклад, усі романи Катаєва, особливо його одеську тетралогію, так. Особливо навіть той про оборону Одеси, який багато хто кляв, бо там забагато Сталіна та інше. Але усі ці твори вже у середині 20-го століття, вони звернені туди. Вони всі розповідають про райське місто до революції. Неважливо, як вони це пояснюють радянському читачеві, але вони всі дивляться туди, куди дивиться Чарльз Кінг. Для нього все вмирає, бо там немає розвитку. І можливо, якщо б він передивився, наприклад, до життя нонконформістського міста 70-х, 80-х, коли він подивився б на історію, Гриша Арбер з мого дитинства, оті всі ЦК, ото ми вам Шанель костюм відбудуємо за 30 хвилин, і таке, може він би знайшов продовження міста. Але воно було поза законом. Так ми
Так, а для нього, для нього було. Це немає, для нього для автора значення немає. Для нього, як для автора, це насправді має існувати, якщо він досліджує феномен міста. І наша велика проблема саме в тому, що ми самі не бачимо. Ми самі не бачимо, коли ми говоримо про Одесу, про Міф, про там Єні і так далі, нас все вмирає з Бабеля. А маленька ремарочка, я до цього повернуся, тому що для мене це дуже важлива тема. Маленька ремарочка, ми звалилися у бік цього виключно бандитського міфу. Випадково через те, що Жаботинський був сіоністами заборонений в Радянському Союзі, чи ні? Тому що Жаботинський та Бабель... Будь ласка, щось гарне про деяких зробив. Ні, про що я маю думати? Ну, так, але от література, ну, інша література. Я поясню. Так? Тобто одеський міф має два крила. З одного боку Бабель-Молдаванка, з іншого боку Жаботинський-Дербасівська. Жаботинський не вкорінився в Одесі, ну, умовно сучасній, післявоєнній, тому що він був заборонений радянською владою. Він був сіоніст, його не можна було читати. Так, зараз ми його можемо читати, але міф дуже потужний, його не можна зсунути з місця. І в нас... Тому що зараз читати можна, але не читаєш. Але читає, у нас кінець Багатєвні, да, у Бабелі. Бабелі кінець Багатєвні, там якраз іде про те, як та стара Одеса, вона уходить, да, вона виходить і вона йде вже помирати. І це той символ, коли ми бачимо, як скінчилася та стара імперська, тобто золотий вік, золоте сторіччя закінчилося. І після цього ми дійсно отримуємо радянську дійсність, коли не буде підприємців, буде підпілля в цьому випадку, буде намагання вижити якось, оспівуючи той міф, і майже там 80 років. Вони або ховаються, або якось намагаються вижити, або якось намагаються про те згадати у цих шансовних пісеньках, у цих анекдотах, у цих якихось штанцях, які шиють там по підвалах. І ми зараз дивимося, як воно трансформується, та чи трансформується воно в ці роки, що ми бачимо ну, там останні 30 років, скажімо, да, там, за часів незалежності. А так сталося, що часи незалежності – це часи великого катаклізму взагалі для світу, для України. І, на жаль, коли начебто вже, коли ми побачили якийсь шлях, да, України, незалежна держава, отримала можливість знов стати житницею світу, виробляти стільки зерна, яке через Одеський порт, Південний, через Чорноморськ, експортується, не знов той самий хаб, який мав заробляти шалені гроші, будувати великі домівки і будували, подивіться, в яких темпах. Да? Це ж ті самі гроші з цього хліба. І це ті самі підприємці купляли квартири в цих страшних домах цього кордону. Ми але це не бачимо. Але 100 років може наші начальники будуть писати, о Боже, але, яка гарна. Але будівельний бум ми з вами... Але будівельний бум. Є маркером, да, тому що гроші є. І ми бачили це страшний, як на мене, як на історика там, і краєзнавця, там, не дай Боже, не буду. Але ну, я бачив це будівельне. І це самі ті гроші, яке збіжжя нам дало. Шли і тут імперія знов нам вказала на наше місце. Хто тут підняв голову? А ну йдіть сюди. І знов на попотилиці, а ну сидіть на місці. І найсмішніше, що ми... Ну це не смішно. Ні. Говорять в Одесі. Ви будете довго сміятися. Це ж ясно. Так. Буде смішно. Ми цього не помічали до того моменту, коли нас не закрили море. І ось коли почалося знову виходити судно з Одеського порту, і одесити побачили
і ці там сльози, які текли, і люди сказали, Боже, ось воно, нарешті. Блін, так ми ж 30 років на це не дивилися, ми цього не бачили. Так це не тільки одесити, весь світ сказав, що в Африці хліба нема, а чому? Одесу закрили, і вся Африка запитала, Одеса, ось ти за Одеса. Дізналися, що таке Одеса, тобто ми 30 років не думали, дивилися на ці судна, які виходили. Тому що, як це все зрозуміло, 200 років ми виконували дуже багато. Свою чергу свою. Тобто ми дивилися на це, як на сонечко, яке сходить. Ну, природним чином. Тобто природним чином ці кораблики, вони кудись пливуть. А воно не природне, воно, блін, це ж економіка, так? Так. І це державна, приватна економіка. Так, і це те, що нам повертає наше відчуття Одеси. До речі, я перепрошую, я такий маленький зроблю фідбечок до пошуків себе, такі, якщо ви пам'ятаєте, перестроєчні кіно по Бабелю, такі декілька було таких екранізацій, то там Бєняк Рік такий у фраку і дуже красивий, і дуже благородний. І коли я дивилася, я якось, ну мені там треба було передивитися та створити собі якесь уявлення. І я це подивилася і подумала, а де Бабіль і де ось це, що нам показується з білої хризантеми там в кліці. У Бабіля Бєняк Рік, вибачте, страшний. Він дуже страшний. А тут вони були такі. З білими маніжками, білі кріки, такі красавчики, такі. І чому це виникає? Чому нам малюють такого? Нам малюють насправді буржуазну якусь фігуру, яка нормально бачиться в Одесі. Кров, пот, сльози, що там, сперму бабинську, не дуже доречно було б показувати на постсовєтському, навіть пострадянському екрані. Тому вони будуються, тобто колись талант не вийде, колись не дуже, але вони будують те, що можна зжерти. Бабеля взагалі-то зжерти не дуже важливо, бо в нього кожен отой смішний, дуже радісний текст – це катастрофа. Це не можна пережити, коли ти читаєш. Але ми сприймаємо, нібито того, це дуже кльово. Ну там, подивіться, що там Любка Козак, коли вона Цудечкіса запирає у кімнаті. Це жах, рухається все внутрі тебе, коли ти розумієш, що відбувається із усім цим світом. Тобі жалісно за одного, за іншого, за третього, за все, що відбувається. Але щоб зробити картинку, ми не можемо, що перший, що як канал ОРТ російський, коли вони там піли, танцювали, робили серіал про Мішку Япончика, як вони можуть показати правду на телевізійному екрані? Ніяк. І вони будують те, чого ми самі про себе ніколи навіть не писали. Якщо навіть казати, що ми є Бабель, знак рівно ставити. Ми цього не казали, ми ніколи не казали, що ми ці частенькі. Але ми ніколи не казали, що ми такі, як вони. А вони будують будь-який майстер, який будує щось, вироб якийсь з мистецтва, він вимушений будувати те, що хтось буде в змозі сприймати. І саме тому ми перестаємо не собою, а чимось іншим. До речі, додав, коли я робив років 6 тому цю лекцію про кримінальну одеську літературу, я збирав спочатку книжки авторів, а наприкінці я зробив там детективне кіно про Одесу, там серіал про Одесу. І я висипав така кількість афіш, ну, постів, да, ці Google картинки мені видав, що коли я їх накидав, почав розбиратися, що то є, то побачив, що їх більше 35 вийшло десь за 10-12 років. То, ну, десь з початку там, 2000-х вийшло більше там, 35 фільмів про Одесу. Вони всі були дуже низької якості, це були серіали і мультики. І я здивований, було таке відчуття, що дійсно формується імідж міста, причому Одеса залишається безумовно тим, що продасться. Як, знаєш, так, от, там є слово «Одеса», все.
глядачів буде це дивитися. І подається картинка, що Одеса то є наше. Знаєш? І це от... Ані самі в це повірять. Так. І це дійсно, мабуть, робити... Я не можу говорити, чи сидів якийсь умовний там Пісков, Сєчин, я не знаю, там Патрушев, який казав там з фільму, або якимось там продюсером, а знімайте, будь ласка, там не менше 5 фільмів про Одесу. Але було враження, що це дійсно там робилося на рівні якоїсь ідеологічних там ідеологічного відпрацювання, якихось там цільових програм, і навіть під це вкладалися окремі якісь гроші. Тому, коли ми говоримо про те, хто формує міф, інколи треба враховувати, що це робиться з якоюсь цілею. І коли ми будемо це розуміти з вами, ми зможемо працювати з цим. Ми зможемо з цим працювати. І я маю дивитися на годинник, тому що ми маємо закінчити в 16:30, і це жахливо, тому що я тут люди, з якими я готова говорити тижнями. Але дуже швиденько. Дивіться, я хочу, щоб ми встигли ще декілька слів сказати про те, що нам з цим робити, як нам повернутися так, до того, чим ми є. Ми вже декілька разів зачепили таку, те, що в радянський час було, так, і втрачалося, ми не бачимо цього в міфі. Міф помирає разом з Бабелем, а потім ми цього не бачимо. Кажемо, там Одеса вже не та і так далі. Хоча ті самі цеховики, мені здається, що це просто це тема, яка є продовженням. Ми в минуле майбутнє мистецтво минулого року почали щось там рухатися в цьому напрямку, почали збирати музні історії, але тут війна, йомайо, знову вони нам заважають нормально жити. І є декілька таких тем, які спливають звідкись, так? І вони повертають нас до Одеси, якою вона є, до якихось базових таких елементів, які, з якими треба щось робити. Ми їх не бачимо. І, до речі, знову ж таки, я дозволю собі ще два слова про ресторани. Ресторани мені дозволили знайти елемент міфу, який формується, який зараз, не дуже, тобто культурологічні дослідження, які я точно цього не бачила. Були там всі ці елементи, які ми перелічили, були в радянський час там цеховики, підприємці і так далі. Знаєте, який елемент після радянський з'являється в ресторані? Це 7 кілометр. В інтер'єрах деяких ресторанів з'являється 7 кілометр. І 7 кілометр з'являється... Я хочу бачити, як можна романтизувати наш 7 кілометр. В Танжері. Кульмінація сюжету. І причому сублім, так? Це відбувається на 7 кілометрі. Повна смерть міфа, вот эта вот сцена в контейнері, это... Я хотів би дати слово Міку, тому що Мік десь місяць-два тому ми сиділи і він проговорив те, як він бачив новий міф Одеси і що треба зробити, щоб він став таким, який ми можемо помацати, з яким можна працювати, який буде рухати нас вперед. Розкажи про наші такі прикладні такі. Прикладні речі. Я є практиком. Я вже казав, що я підприємець, я практична людина, тому, по-перше, якісь дослідники, не пам'ятаю, з якого університету зробили дуже інтересне дослідження з точки зору генетики.
знайшли ген впевненості. І це ген оптимізму. Тобто всі, так, всі люди, які склонні до оптимізму, у них є цей ген, і вони дуже часто впевненості. Це дуже не тому, я оптиміст. Я, ну, це хімія скоріше, ніж ген, але не так. А я можу сказати, що все в нас буде добре, і роль Одеси, і роль нашої суті, як підприємців, як торговців, буде дуже-дуже висока після війни, тому що дуже багато що знищено, яким ми маємо будувати нашу страну, і в зв'язку з тим роль і одеських портів буде набагато вище, ніж вона була. Тому що вона була експортна, а зараз буде дуже багато імпортна, тому що ми маємо будувати підприємство, яке буде будувати стратегічні матеріали. Це роль наших портів буде дуже висока. І це буде поштовх на те, щоб економіка Одеси дуже швидко розвивалася. Вона буде розвиватися, і тут буде багато людей, які будуть заробляти гроші, тут був збройний бум, і я думаю, але наше завдання, щоб Одеса створилася не тільки в центрі міста, а для того ми робимо теж щось. А Одеса має рости шир, і агломерація Одеса має включити Велику Одесу, порти, Чорноморська. А що стосується практичних кроків, то це такий конструктивізм, це дуже інтересно. Тому що, наприклад, що я от буквально на кілька місяців тому я узнав, що в Нідерландах всі учні з 1 класу до 12-го вони вивчають підприємство, інновації та економіку. Учні. І культура підприємства в них є вже, але торговці, нідерландці, інновації – це перше в світі. Ну, ми це все знаємо. Тому, якщо ми зробимо так, що у нас в звичайних муніципальних школах буде курс підприємства та інновацій, то за 10 років тут буде покоління людей, яке буде відноситися до підприємства і до того, що це все добре, це нормальна, нормальна штука заробляти гроші. Заробляти для чого? Не тільки для того, щоб купити собі Мерседеса і там, якийсь американський стейк. Тому що людина, ну, якщо хоче Мерседес, то один Мерседес, ну два, три вже не надо. А якщо зробити більше, то це меценатство, це тура, це все, що ми бачили багато разів в більш разів, ну, розвинутих таких культур. Це перше, це, ну, освіта. Підприємська освіта для дітей, культура підприємства для дітей. Це перша річ. Інша річ, ми знаємо, наприклад, Львів, як там побудований центр міста, хто там буває, хто бачив. Вони собі так вирішили, що воно місто міфів. Вони в кожному ресторанчику, в кожному кафе, в кожному людину зробили міф. Тут в нас там є кава з під землею, тут що ще, але це не є правда. Вони працювали, я знаю, хто це вирішив, це мої друзі, хто. Але ми маємо зробити візуальне підтвердження, що воно місто підприємців, місто бізнесу. І ми можемо те саме зробити з розказами нашої історики, побудувати ці маршрути. І в кожному ресторанчику, в кожному кафешку, в кожному спеці ми можемо розповідати справжню історію того, хто це побудував, хто стоїть за тими стінами. І там дуже багато, дуже-дуже цікавих історій. Ми зараз, я вам розкажу, що ви не знаєте, що це відкрита інформація, але ви не знаєте. Ви знаєте, що Одеса готується до номінації «Війна Сану». Я його робочу руку, тому не треба. Оба, і Саша, і Гера, соавтори «Люміційного пісні». Тобто ми працюємо на це. Стали. Так, то не є секрет, то не є секрет. І я вам сказати, що ми маємо дуже велику підтримку від Міністерства культури Італії, від самої Одеси, від номінаційної комісії. Міністерство культури України. Я не дай Бог. Дуже велика підтримка, я дуже вдячний цьому місту. Ми маємо. А йому ще й підписати звернення потрібно. Ми ще це не зробили. Ні. Послухайте, ви можете вкласти робочі. Я не шуткую. Але підтримка. Я з цим міністерством працювала багато років. Так. Хай Бог милий. Може бути, то воно було при радянській раді. В владі, при незалежності, одні міра мазали. Що ми зараз бачимо?
Ми зараз бачили класичний випадок недовіри до держави. Я маю для того всі факти. Підстави. Але за що ми тоді зараз вирішили? Але моя держава – це держава, яка довіряє. І я нічого не можу. Я знаю, що там є різні всякі. Але я здобуваю. Тому ми маємо підтримку від Міністерства інстранних діл, від Міністерства культури. Послідні очі. І все речі. І практичні речі. Я прошу прощення. Ви не сказали, а я перепрошую, я можу і українською, хоч англійською. Ви от говорили, ви все свої фінанси поють романси у основної маси у нас трудящихся. А ми будемо розраждати город Одесу як промишлений центр? Или це вже не треба? У мене є питання. До кого зараз спрямовано питання? Тому що ви зараз сказали, ну, ви що у нас ви є трудящіся. І, звісно. І ви намагаєтесь побудувати місто як індустріальне? Бог з вами, це ж Совєтський Союз. Тогда трудящіся ділові індустріальні. Зараз тільки частний бізнес. Якщо хтось такий, як я, побачить, де він може заробити гроші, він буде інвестувати, и трудящихся брать на работу, чтобы они работали. Не знаю, я считаю, что есть такие отрасли промышленности, тяжелой промышленности, которыми должно заниматься государство. Да, это только армия, мова, да, правила. Все. Армия, а? Да. Политика державна, та армия. Все решта приватный бизнес. И тоді все будет. Це тільки одне, що може зробити нас успішно. Сорі, я маю втрутитися, хоча я вас слухала ще пару годин точно. Але ми за 8 хвилин маємо закінчити і просто... А є питання, і я дуже давно бачу руку там, хтось, напевно, вже стомився держави. Тримати оцю. Так, я мене нормально, що у мене значно не дорогу перемарку, тому що ось коли ви перечисляли ці інструменти, опит і так далі, ми сказали декілька речей, які, мені здається, важливі. Перше, там це трошки помінули, але не придумали належну увагу. Це Одеса козацька, тому що як на мій погляд, це дуже гарний міф, яким можна сплатити одеську ідентичність. Тобто ось тут дуже багато так фінансових витраманців, я також помітив, але що робили козаки, коли вони не воювали? Не рубаються, не були, я там живу. Вони займалися хазяйством, вони були зимовники. Котеч. Так. Скром. Вони торгували, це і тютюн на козацькій люльки з Криму. Ось друге, це додати про Одесу Владицьку, це вона ж не лише Владицька, вона і Котробанська і Бурлегівська. Тому... Я перепрошую, будь ласка, у нас дуже мало часу, тому я попросила питання. Питання. У нас є трансляції на Фейсбуці, і там можна залишити свої враження. Так? Давайте питання, тому що в нас є люди, які хочуть поставити питання. А, ну я дам тим, хто хоче питання. Дякую, Марина. Дякую. Я думаю, за чергою підняти руку, я перепрошую. У мене червоний манікюр, тому добре видно, коли я підмалюю. У мене запитання до всіх спікерів. Ми багато говорили про міф, конструкція, деконструкція, майбутнє, там, що зараз, що залишилося. У мене питання про майбутнє. З чого має будуватися, чи які є елементи, на вашу думку, Одеси майбутнього? Ну, тобто, Одеси, там, я не знаю, прекрасної Одеси 21-го століття, післявоєнної, скажімо так. Мені здається, що я дуже добре почула одного зі спікерів про культуру підприємництва і все таке, і це дійсно важливо, але в мене запитання про які ще компоненти мають бути в цьому міфі і що саме ми маємо зробити для того, щоб вони втілилися в реальність.
Воно працювало гроші. Коли ми з Ніком тоді накидали, що ще можна додавати, да, скажімо, ми дуже хочемо прибрати доску героїв соціалістичної праці і поставити в цьому сквері пам'ятник одеському підприємцю. Причому такий, щоб він був дійсно цікавий сам по собі. Нам дуже хотілося, щоб у нас з'явився в топоніміці достатньо багато назв, присвячених тим людям, які дійсно вкладалися колись в побудову Одеси. Це буде давати можливість, ну, не знаю, там Стурзов, Маврикардата, той самий Маразлі, дай їх історії як підприємців саме, да, щоб вони прокачувалися, ресторації, які будуть їх історії, да, щоб вони з'являлися у нас, формуючи це саме мій. І це буде культура, знаєте, як стратегія. Ми знаємо, да, міста міфи, Афіни, Рим, Париж. У Одеси є можливість створити своє обличчя. А це в конкурентному середовищі сучасного світу дуже важливо буде. Україна зараз в тренді, да, на жаль, про нас говорить весь світ в контексті війни, але ми можемо скористатися, да, цим. І Одеса повинна скористатися цією ситуацією, і у нас є можливість, і зараз над цим працюємо. Ніка знов-таки керує цим проєктом. Я думаю, коли він буде готовий, він буде презентований громадськості. Ну не всі ж герої соцтруда були ліплені із, не будемо говорити. Я знаю, що це сложне. Коли ми останній раз... Я хочу якраз про це сказати декілька слів. Я впевнений, що ти мене зрозумієш. Бо він тут не дуже вдало використав дієслово «побудувати міф». Я вважаю, що для початку нам треба зрозуміти, що ми нічого ніколи не побудуємо. Бо для того, щоб побудувати, треба знести все минуле. Окей. Якщо ми використаємо цей інструментарій, ми стамо, ну, принаймні, таким ж, як ті не дуже добрі, хто були до нас. Ні, ми не побудувати, ми переробити, ми повинні зробити щось з тим, що нам залишилось від тих, хто був до нас. І я, як приклад, це моя точка болю, мені здається, вже з тобою так точно ми це обговорювали. Я був з іноземцями на пам'ятнику, на монументі, який взагалі не в моєму дистрикті, тому я взагалі не знав про нього майже нічого. Отой дуже гарний, на п'ятій фонтану пам'ятник літакам і льотчикам, який захищав Одесу. Сьогодні 2022 рік, в 91-й ми отримали повну незалежність. Я нічого не хочу сказати, я не проти історії оборони міста, хоча в мене є багато питань, бо в мене є бабусі і дідусі, яких залишили тут і злили водичку на них, так обороняли, так за них переживали, що злили на них водичку. Але за 30 з гаком років ми нічого не змінили, що там написані імена лише героїв Радянського Союзу. Ми не дописали тих, кого вбили, хто там обслуговував ті літаки, хто не повбивав більш ніж 20 фашистів, тому не став радянським. Якщо ми нічого не будемо робити з тим, то так ми дійсно залишимось отими радянськими гарними хлопцями, для яких героями, як я зрозумів для себе місяць тому, героями, оказується, лише оті 20 персон, які повбивали більш ніж 20 фашистських танків, самолітів та інше. Якщо ми це не обробимо, якщо ми не допишемо кожну бабцю, яка віддала свій огород, для того, щоб ми там побудували ту взлітну полосу, то, сорі, ми нічого завдальше не побудуємо. Побудувати нема чим. Ми повинні переробляти те, що в нас є, на кожному кроці. І може саме переробляти в тому числі і всі історії про тих радянських і мого улюбленця Нудельмана. Нудельман він? Який пересічний громадянин, взагалі не знає, що той Нудельман побудував.
бо він побудував тут багато-багато усього військового, а зараз моє улюблене конструкторське бюро десь на Москві, називається його ім'ям, і багато чого, що прилітає, прилітає з ім'ям нещасного того, нудить мене, як він того не хотів. Це завели його війни. Практичному чоловіку, я так скажу. Пиши, що хочеш. Понимаєш? Поэтому для мене просто стой. У мене питання таке. Ми маємо зробити екосистему, в якої буде тим людям, які не можуть. Не пишуть, а роблять. Буде дуже комфортно. І це через освіту, через все. Тому що ті, хто на стіні пишуть, пишуть ті, хто книжки пишуть, сюди виїжджають. Ті, хто на стіні пишуть, то таке. Ось тут я не згодна. Я просто дивлюся зараз на Олександра, він так на вас дивився, коли ви так казали. Так, я тикаю пальцем, то книжки пишуть. Ні, книжки обов'язково писати. А писати на стіні. Стоп. Ви дуже мечитеся, тому що Єра зараз сказав, що ми маємо дивитися на історію, бачачи людей живих. Бачачи людей, які щось робили важливе. І це важливо. Тому що коли ми дивимося тільки на героя, і як нам радянський час сказав, як нам радянський час сказали, ти будеш щасливим, коли ти помреш героя? Ні. А тому ту бабусю, яка віддала свій ворот. Так ти маєш жити в нас між вухами, а не стіною. Та при чому тут та стіна? А що ти живо між вухами? Це про освіту. Що ви кажете, що ви знаєте? Це про освіту. Нарешті ви щось таке сказали, з чим я згодна. Дякую. Друзі, ми маємо закінчувати, тому що ми маємо бути теж відповідальні. Я не розкрита тема, що ми не змінюємо. Ми маємо всі вийти звідси, винести все це до... Не треба. Винесіть все. Я перепрошую, ти вже не все.